Президент України Володимир Зеленський 24 квітня підписав указ про присвоєння звання Героя України полковником, заступнику командира 128-ї бригади ЗСУ Денису Чаюку. Про це він заявив сьогодні у відеозверненні. Вчора ж пізно ввечері після всіх зовнішньополітичних справ підписав важливі укази про нагородження наших героїв. Державними нагородами України відзначені 188 військовослужбовців Збройних сил України і 5 працівників Служби безпеки України. Звання Герой України присвоєно полковнику Чаюку Денису Валентиновичу, заступнику командира 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади за особисту мужність та результативність в боях з окупантами, за знищення техніки і живої сили ворога. Слава усім нашим героям! Вічна пам'ять кожному, хто віддав життя за Україну. Слава Україні! Також президент у своєму виступі сказав, що росіян не можна назвати християнами, оскільки навіть у Великдень вони влаштували ракетний обстріл українських міст і відмовляються від перемир'я на релігійні свята. Раніше, 21 квітня, президент України Володимир Зеленський відзначив державними нагородами більше 200 українських захисниць і захисників.